дивитись програму «Ситуація». Цього випуску ми підіб'ємо підсумок за 2012 рік та покажемо найрезонантніші справи, які ви бачили у сюжетах. Дуже часто трапляються події, які вражають навіть найдосвідченіших оперативників. До чергової частини Придніпровського райвідділу міліції надійшло повідомлення, що в одному з приватних домоволодінь міста виявлено тіло молодої дівчини. Прибувши за місцем виклику, правоохоронці були шоковані. В одній із кімнат лежала замордована 21-річна дівчина, на тілі якої фактично не було живого місця. Навіщо це було зроблено та ким, тепер мали з'ясувати працівники міліції. На місці події до роботи відразу приступили експерти-криміналісти, які фіксували та вилучали всі можливі речові докази. Опитування сусідів, які могли щось бачити або чути, на жаль, не принесло жаданих результатів. Проте правоохоронцям вдалося дізнатися, що в родині загиблої часто виникали конфлікти з приводу права власності на приватний будинок. А остання сварка призвела до того, що господиня будинку, 82-річна бабуся, виїхала з дому та проживала у знайомих. Вирішити по-сімейному родичі не змогли, тому звернулися за допомогою до суду. Група підтримки на судовий процес приїхала навіть тітка з Росії. Оскільки у жінки з племінниці були неприязні стосунки, оперативники вирішили перевірити і цей факт. Проте поспілкуватися з далекою гостею відразу не вдалося. Пенсіонерка пояснила, що її донька вже поїхала. Цей факт був дуже підозрілий для міліціянтів, бо не могла жінка, щойно приїхавши, знову дуже швидко повернутися додому. Оперативні заходи дали результати. В ході розслідування оперативники встановили, що 53-річна жінка знаходиться в Черкасах і переховується у знайомих, помешкання яких її затримали. Проведеним обшуком місця її мешкання було встановлено одяг з слідами крові. Також були знайдені деякі знаряддя скоєного. При спілкуванні з правоохоронцями жінка зізналась у скоєному злочину. Вона пояснювала, що того дня разом з матір'ю вони прийшли до будинку. В цей час вдома перебувала її 21-річна племінниця. Між дівчиною та старенькою бабусею виникла сварка. Як розповідає затримана, вона намагалася влагодити конфлікт, проте їй це не вдалося, і між нею та племінницею розпочалася бійка. Остання схопила металевого прута і кинулася до неї. Захищаючись, жінка вихопила з рук дівчини прута та нанесла їй численні удари, які і стали фатальними. Она хотела меня ударить, я выставила руку. Удар мне получился в кисть и палец. Я попыталась ее оттолкнуть, но удары она наносила мне по рукам. Я прут у нее вырываю и в целях защитить себя я наношу ей удари также сверху вниз, в область головы, в область плеча. Куди іменно, я не смотрела. Наразі відносно затриманої порушено кримінальну справу за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Триває слідство. Але я хочу зазначити, що в вказаній родині продовжуються, значить, суперечки і сварки з приводу розподілу цього житлового будинку. Знову виїжджала слідчо-оперативна група Придніпровського району, і цей конфлікт на сьогоднішній момент, значить, залишається невлаженим. У Черкасах викрили угрупування, що розповсюджувало наркотики. До складу злочинної групи входили 4 особи, серед яких була і жінка. Наймолодшому затриманому – 28 років, найстаршому – 32. Завідував усіма справами найстарший. Він особисто поставляв наркотики іншим членам злочинної групи, які в подальшому їх розповсюджували. Організатор також брав активну участь у торгівлі отрутою, відшукуючи нових клієнтів серед наркозалежних осіб. Наркоділки почали отримувати непоганий прибуток, але під час продажу чергової партії наркотиків зловмисників затримали на гарячому. На території міста Черкас була затримана група в кількості 4 чоловік. 3 чоловіка, 1 жінка, які збували на території міста Черкас наркотичні речовини, а саме метод фентамін. На даний час група затримана, ведеться слідство, порушена справу за статтею 307 Кримінального кодексу України. Під час обшуку у помешканні групування працівники міліції вилучили близько 10 грамів метамфетаміну, близько 1 кілограму марихуани, а також понад 5 тисяч гривень, які учасники групи одержали від реалізації наркотиків. За що вас затримали? За наркотик. А що за наркотик? Конопля. Що планували в подальшому з ним зробити?
Та ви потребляєте наркотик? Ну, не злоупотребляю, не потребляю. А давно ви вживаєте наркотики? Ну, пару лет. Ви торгували наркотиками? Ні, я допомог тезі. Звести з людини. Тобто ви знали, хто торгує наркотиками? Так. Да. А якісь кошти за те, що ви зводили, вам давали? Ні. А які саме наркотики ви вживали? Конопля. А ви розумієте, що за ваші дії передбачена кримінальна відповідальність? Розумію. Ви десь працюєте? Роботу на даному місці не працюю. Наразі зловмисники затримані. Стосовно них порушено кримінальну справу за статтею 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Санкція якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Правоохоронці продовжують з'ясовувати всі обставини цієї справи, відслідковувати шляхи збуту та канали надходження наркотиків до... Чоловік наважився на вбивство через ревнощі до своєї законної дружини. Та проживала у коханця в момент його відсутності. Тому після вживання надмірної кількості оковитої та не дочекавшись дружини, вирішив сам її знайти. Приїхав серед ночі на велосипеді в село і відразу навідався до оселі свого суперника. Чоловік знаходився вдома сам і повідомив, що жінки в нього немає. Але розгніваний гість не вірив жодному слову і почав перевіряти весь будинок. Не виявивши своєї дружини, молодик вчинив сварку з господарем, яка переросла в бійку, в результаті якої ревнивець забив свого суперника молотком. Швидко забравши знаряддя злочину, зловмисник втік додому для того, аби замести сліди та уникнути відповідальності за скоєння. Він зібрав свої речі, на яких були сліди крові, поклав у пакет і закинув у вагон товарного потяга, що проходив по залізниці біля його будинку. Та всі ці хитрощі не допомогли чоловікові уникнути арешту. Його затримали та доставили до Смілянського міськвідділу міліції. Вказаний громадянин вже притягувався до кримінальної відповідальності за збут наркотиків та проходив лікування в психіатричній лікарні. Під час слідства затриманий, розуміючи, що відповідальності не уникнути, свою вину визнав повністю. За даним фактом порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». Проводиться подальша перевірка. За скоєння такого злочину законодавством передбачено покарання у вигляді ув'язнення на строк від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. У Смілі 22-річний молодик збував фальшиву валюту. Чоловік вже мав проблеми із законом, тому правоохоронцям вдалося легко встановити його особу. Молодик просто на вулиці здійснював обмін фальшивих банкнот місцевим жителям. Зібравши всю необхідну інформацію, оперативники розробили спецоперацію. Встановивши приблизний час та місце здійснення незаконних фінансових операцій, провели оперативну закупку. Тож зухвалого продавця фальшивих купюр було затримано на Гарячому. Його доставили до міськвідділу міліції. Хлопець розповів слідчим про те, що за короткий проміжок часу здійснив обмін фальшивих купюр місцевим жителям в кількості 1100 доларів США. В квартирі затриманого правоохоронця виявили та вилучили ще 800 доларів з явними ознаками підробки. Вилучені купюри номіналом 100 доларів США були направлені до НДКЦ УМВС України в Черкаській області для проведення технічного дослідження, в ході якого було встановлено, що дані купюри не виконані підприємством, яке здійснює виготовлення таких банкнот для Федерального резервного банку США. Відносно вказаного громадянина слідчим відділом Смілянського міського відділу міліції порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статтею 199 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Зловмиснику обрано міру запобіжного заходу арешт, і на даний час речові докази вилучено, додатково встановлюються потерпілі особи.
На слідстві затриманий в скоєному зізнався і все розповів правоохоронцям. Напередодні до нього звернулися малознайомі люди з проханням допомогти в обміні іноземної валюти на гривні. За надану допомогу обіцяли віддячити непоганим заробітком. Від них молодик отримав 1900 доларів США та відразу взявся до справи. У надвечірній час в центрі міста чоловік швидко знайшов бажаючих придбати іноземну валюту по заниженому в порівнянні з банківськими установами курсу. Зелені купюри розходилися так швидко, що горе-бізнесмен навіть не задумувався про відповідальність за незаконні фінансові операції. Як вказує затриманий, він навіть не мав підозри про те, що ці купюри не є справжніми. Я вже узнав потім, коли вже було пізно.